У Чернігівському садочку номер 4 кипить робота. Всім миром відновлюють пошкоджене під час повномасштабного вторгнення приміщення. Наводять лад на території закладу. Завдяки міжнародним партнерам, зокрема фінансовій допомозі японської неурядової організації, замінюють вікна, відновлюють дах, який був посічений уламками снарядів. А добровольчий будівельний батальйон «Добробат» за сприяння уряду Бельгії облаштовує укриття. Ми тут робимо бомбосховище, щоб наші діти могли відчувати себе в комфорті, щоб вони могли відчувати саме головне це безпека. І, наприклад, там вересні, наступний навчальний рік, вже розпочати не в онлайні, тому що ми, як батьки, я як батько, ну якби напевно, я думаю, не всі в захваті від онлайн навчання. Звичайно, хочеться, щоб наші діти ходили до шкіл, ходили в садочки, вміли там навчилися комунікувати, і при цьому ми знали, що вони в безпеці. Четвертий садочок одним з перших потрапив під ворожі обстріли. Як розповіла завідувачка закладу Алла Дока, у приміщенні не залишилося жодного вцілілого вікна. Значно постраждали фасади покрівля. Вибухами пошкоджено всі 12 павільйонів на території садка, два розбиті вщент. Будівельники вже виконали левову частку робіт. Нам активно відновлюють благодійні організації міжнародних спонсорів, дах, вікна, нам ремонтуються японські благодійники, «Вітри миру» благодійна організація. Вони нам зробили вже ремонт всіх альтанок, демонтували пошкоджені, зруйновані, відновили дах. Зараз відбувається заміна дерев'яних вікон. В садочку не було бомбосховища. Перед вторгненням ворога освітяни навели лад у підвалі, в якому під час обстрілів ховалися жителі сусідніх багатоповерхівок. Але приміщення не відповідало всім вимогам безпеки. Тож на допомогу прийшли добробатівці, які зробили проєктно-кошторисну документацію укриття і наразі проводять відновлювальні роботи. Відновлюємо повністю електричні мережі, водопостачання, водовідведення, ливневі комунікації, які проходять через підвал. Повністю робимо всі стіни. Стіни у нас і в двох варіантах – це буде набриз і буде повністю відшпакльовані стіни, щоб дітки могли, якщо вони будуть знаходитися під час повітряної тривоги тут в цьому приміщенні, могли рисувати, займатися якимись справами. Буде зроблено два санузли, повноцінні, розраховані по нормам, які на квадратуру цього приміщення. Підлога буде зроблена з бетонної плитки, вона буде вимощена, стеля покрашена, тобто буде повністю все нове. Не тимчасове укриття, а справжнє бомбосховище отримає садок вже до вересня, зазначають будівельники. До нього вестимуть два входи, один з яких роблять прямо з приміщення. Так вихователі зможуть під час повітряних тривог виводити малечу з груп, не виходячи на вулицю. Будемо чекати, як буде влаштовуватися укриття. Сподіваємося, що на вересень, можливо, перші числа, можливо, друга декада, ми будемо приймати в нашому садочку діток, знову залунають дитячий сміх. Цей проєкт відновлення – гарний приклад спільної роботи влади, громадських організацій, міжнародних установ. Крім того, це важлива підтримка і для економіки міста. Батьки, які приведуть дітей до садочків, матимуть можливість повернутися до роботи. Якраз в четвертому садочку ми бачимо синергію роботи Добробату, також уряду Бельгії і японського проєкту. Воно працює все в синергії. Відновлення укриттів – це не тільки про безпеку, це треба розуміти, бо це і про економіку. Це яскравий приклад роботи всіх і гарного проєкту. І сподіваємося, що надалі буде це все продовжуватися. Ми знаємо, що зараз в основному весь ресурс України йде на боротьбу з Путіним, на війну, тому насправді відбудовувати дуже багато допомагають. Коли ми об'єднані, коли ми можемо такі робити кооперації, ми показуємо ефективність і ми є непереможними. Тому дякую всім, хто підтримує Україну. Чернігівщина – друга область, куди проєкт «Добробат» зайшов після деокупації. Його основні завдання – розчищення завалів та первинна відбудова пошкодженого житла. Добробатівці допомагали розбирати завали на околицях Чернігова, відбудували 22 багатоквартирних і 200 приватних будинків у Ягідному.